У чотириквартирному одноповерховому будинку на вулиці Подільських-Хмельницького залишилося двоє мешканців. Вони – власники другої квартири та частини спільної житлової площі, коридору і кухні, а також частини прибудинкової території, на якій – вбиральня та господарські будівлі. Лідія Кицун каже, сусіди продали квартири, за її словами, одній людині, і на подвір'ї вже почали хазяйнувати нові господарі. Вони зрізали в садку дерева та поставили паркан. Ніхто навіть не запитав і не дав підписати якусь бумагу, що я дозволяю цей паркан такий високий і страшненький ставити. Її чоловік Василь Кицун говорить, паркан встановили так, щоб його жигулі не могли виїхати з подвір'я. Довелося, каже, викликати поліцію та інші служби. Як почали добиватися, вони прорізали проїзд. Зверталися в першу чергу до поліції. Поліція виїжджала, поліція. І благоустрій була написана заява також. Благоустрій також виїжджав. Подружжя вирішила приватизувати свою частину землі біля будинку. Лідія Кицун каже: я не знаю, скільки тут має виділятись, але я хочу цю частку, тому що вже знущання. Які почалися, за словами мешканки будинку, після подачі заяви на приватизацію землі. Тому, каже, вважає, що це люди забудовника. Почались тоді якісь дії, як захват землі. Було вторгнення в квартиру через вікна два дні підряд, 27-го, 28-го серпня. Калорифер зник, побиті горшки. Викликів поліції було два. Третій раз вони не виїхали, сказали, що то немає вже смислу туди їхати. Лідія додає, в цій квартирі ночувати не залишається. Найбільше боюся, чоловік за чоловіка, щоб знищить, щоб не підпалинили. Тут кожного дня якісь розпої, якісь. Я не знаю, грузять, що двері заберуть, вікна забирають. Я прошу захисту. Юристка Орися Підвальна говорить: тиск – це протизаконно, люди повинні добровільно піти на такі умови. Все вирішується на договірній основі. Компенсація за житловий будинок повинна бути рівноцінною тому житлу, в якому на даний момент проживають люди. Тобто або це в грошовій формі, або в якості квартири. Лідія Кицун продовжує. Замість цієї квартири їм пропонували житло, яке пенсіонерів не влаштовує. Якщо людей не влаштовує розмір такої компенсації, такий спір вирішується в судовому порядку. Скільки саме мали б запропонувати забудовники мешканцям будинку, мають визначити експерти, каже юристка. Це встановлює експертна оцінка. Звичайно, що це не сама людина, яка проживає, і не особа, яка хоче викупити. Стосовно приватизації частини земельної прибудинкової території, то виконувачка обов'язків управління земельних ресурсів Людмила Матвієва пояснює, земля належить мешканцям усіх чотирьох квартир, і без їхньої згоди приватизація неможлива. Та, каже, отримала звернення від власників трьох квартир. Одного чи трьох інформація, говорить, конфіденційна. Просять врахувати так само їхні квартири, про те, що там є також в них спільна власність їхня, і там є спільні коридори, спільна кухня. Тому вони просили не давати дозвіл на приватизацію одній громадянці земельної ділянки, яка має належати в спільній сумісній власності. Спілкування з власницею трьох квартир 150-го будинку на вулиці Подільській та з забудовником завершилися відмовою уповноваженого компанії з продажу та будівництва житла надавати будь-які коментарі. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.